Розв'яжемо задачу. У бензобаці автомобіля був бензин. Перед виїздом у бак долили ще 39 літрів бензину. За поїздку витратили 43 літри бензину. Після чого в бензобаці лишилося 27 літрів. Скільки літрів бензину було в бензобаці спочатку. Розв'яжемо задачу рівнянням. Нехай! У бензобаці автомобіля спочатку було Х літрів бензину. Перед виїздом у бак долили 39 літрів. Отже, стало Х плюс 39. За поїздку витратили 43 літри. Отже, мінус 43. Тоді в бензобаці залишилося 27 літрів бензину. Дорівнює 27. Ми склали рівняння для розв'язку задачі. Знайдемо х плюс 39. Невідоме зменшуване. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці 27 додати від'ємник 43. Х додати 39 дорівнює. 27 додати 43 буде 70. Х невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба відсуми 70 підняти відомий доданок 39. Х дорівнює 70 відняти 39 буде 31. Отже, в бензобаці спочатку було 31 літр бензину. Запишемо відповідь. 31 літр. Літр. Задача розв'язана.